Друзі, привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні хочу з вами відверто поговорити, відповісти вам на декілька питань. Перше питання стосується, звичайно, реєстрації на візу тимчасового захисту. Мені дуже багато приходить від вас повідомлень, і в коментарях ви дуже багато пишете, що багато у кого з вас не виходить зареєструватися. По-друге, це те, що ви пишете дані, а потім не можете їх відредагувати, є така проблема і так далі. Я хочу відразу сказати, я не розробник цього сайту, я розумію, що він, можливо, десь криво там зроблений, але в мене вийшло зареєструватися з першого разу. Я давав поради в попередньому відео, що треба обов'язково перед тим, як щось підтверджувати, все перевіряти. Це дуже важливо, тому що це ваші дані і це ваша інформація. Щодо того, що ви вводите дані, а потім їх перевіряєте після того, як уже натиснули на кнопку «Продовжити» або «Зареєструвати» і хочете змінити термін, дату, час. Друзі, ну це ваш вибір. Перед тим, як реально обирати, ще раз подумайте, прорахуйте, коли вам потрібна ця дата, якщо вона там світиться вільною, коли вам потрібний той час. Тому що це не жарти. Ви зараз реєструєтесь на візу. Це така ж сама віза, якби ви знаходились, наприклад, в Україні і отримували візу на перебування в Чехії або в іншій країні. Тому важливо, і ще раз повторюю, перевіряти всі дані перед тим, як натискати кнопку «Продовжити» та «Зареєструвати», щоб потім не казати «Ой, щось не так, сайт кривий, не дає редагувати» і так далі. Ви повинні розуміти, що в Чехії зараз знаходиться близько 400 тисяч людей, які хочуть зареєструватися по візі захисту. Можливо, звичайно, після 15 лютого змінять цю бета-версію цього теста і дадуть можливість редагувати. Можливо, трошки пізніше, після того, як перші люди будуть отримувати візи, якщо побачать магістрати, люди, які працюють в ОАМПах, що дуже багато помилок. І можливо, я не знаю, друзі, я цього не можу знати, це я так гадаю, що можливо дадуть змогу редагувати якісь дані. Можливо, будуть закривати просто очі на те, що ви вводите. Але, розумієте, те, що ви ввели на цьому сайті, ця інформація буде у вас висвітлюватися у візі. Наприклад, якщо ви ввели неправильні числа закордонного паспорту, то ці числа не можуть люди, які будуть приймати це звернення від вас, підтвердити і видати вам візову наклейку. Тому, будь ласка, ще раз повторюю, робіть це набагато ретельніше. Далі наступна інформація, якою хотів з вами поділитися. Я відкриваю нову програму «Консультація за донат». Це нова програма, яка буде працювати у нас на каналі. І що з цього ви отримаєте? У вас тепер є змога проконсультуватися зі мною у будь-яких питаннях, пов'язаних з Чехією. Тобто це може бути робоча карта, зміна роботодавця, возз'єднання родини, реєстрація на візу захисту і так далі. Тобто на всі ці питання можна тепер отримати відповіді від мене. Мінімальна консультація буде коштувати 100 гривень. Хто хоче більше кидати, кидайте, звичайно. Чому я це роблю? Тому що зараз маю два відкритих великих збори і на них потрібні кошти. Я рахую, що це дуже крута змога. По-перше, вам отримати чітку правильну інформацію. По-друге, задонатити і допомогти нашим хлопцям, які боронять нашу Україну. Тож, алгоритм дуже простий. Ви мені пишете на любі месенджери, це Facebook, Telegram, Instagram, Viber, звертаєтесь з якимось питанням. Реквізити дані карток можна побачити тут під відео. Якщо не знайшли, то, будь ласка, можете мені написати в месенджері, я вам також відправляю номер картки, номер рахунку. Далі ви скидуєте мені кошти, звичайно ж задаєте питання, що вас цікавить, можливо там потрібно розібратися з заповненням анкети, або, наприклад, отримати якусь іншу довільну інформацію, пов'язану з Чехією. Я допомагаю вам вирішити ваше питання, ви допомагаєте мені, і разом ми допомагаємо ЗСУ.
Не треба відразу хейтити, не треба собі нічого накручувати, надумувати, що це якась нова махінація. Ні, друзі, це зараз така допомога, яка потрібна в першу чергу і вам, аби розібратися і зрозуміти деякі моменти, в яких ви не розбираєтеся, і допомогти нашим друзям та землякам. Тож запускаємо цей проект і починаємо працювати. Ну що, друзі, ось така інформація, якою хотів з вами поділитися. Головне, вам побажаю терпіння з цим сайтом. Кому потрібна порада, хто ще не зареєструвався, будь ласка, звертайтеся, я проконсультую і зробимо все правильно. Дякую всім вам за увагу, дякую вам за перегляди. Зустрінемося в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!